Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо наживо і даємо вам лише достовірну і актуальну інформацію. І ось далі будемо говорити продовж півгодини про ядерну безпеку. Усі ми, ви знаєте, як то кажуть, як на пороховій бочці відчуваємо ту напругу, яка відбувається навколо Чорнобильської атомної електростанції і в енергодарі навколо Запорізької. Ми маємо на скайп-зв'язку людину, яка знає значно більше про усю ситуацію, що відбувається в ядерній галузі. І це є генеральний директор Рівненської атомної електростанції Павло Павлишин. Він з нами на прямому скайп-зв'язку. Слава Україні! Україні, пане Павле! Героям слава! Доброго дня всім! Усім вітання по той бік екрану. І ви знаєте, дійсно, я вам вдячна, що ви знайшли час для нашого скайпу. І я ось одразу запитаю, а як ви працюєте уже місяць в такому напруженому стані, коли ми маємо воєнний стан, ну а ви забезпечуєте роботу і життєдіяльність такого величезного об'єкту, як Рівненська атомна електростанція? Ну, ми працюємо стабільно. Весь колектив розуміє ситуацію, яка сьогодні в нашій країні, іде війна, і сьогодні основна наша задача – це безперервна виробітка електроенергії для наших країн, для наших людей, громадян, тому що ми всі розуміємо, що атомна енергетика – це стовп економіки нашої, і це потрібно робити. Ну і безумовно додались до нас деякі речі, які військовий стан маємо робити. У нас дуже багато персоналу пішло і добровільцями, і мобілізованими в Збройні сили України. Ми дуже серйозно займаємось волонтерською діяльністю разом з нашим містом. От. Ну і так само дуже серйозні речі ми робимо в частині оборони нашого об'єкту, який є критичною інфраструктурою нашої держави. Пане Павле, я передивилася усі ваші інтерв'ю, які ви давали міжнародним журналістам. У вас були із Китаю, із Америки, із Франції люди, які розпитували про те, як ви будете працювати у випадку небезпеки. Але я буду вірити, що цього не буде. Ви повідомили усьому світу, тому що інтерв'ю розлетілися, про те, що до останнього будете забезпечувати життєдіяльність такого об'єкту, критичної інфраструктури, як Рівненська атомна електростанція. Я так розумію, що першочерговим завданням якраз і є збереження цілісності цього об'єкта і усього колективу. Як взагалі колектив на це дивиться? Як ви на це дивитеся? Ну, ви сказали, що ви дивились моє інтерв'ю. Я можу повторити, що і я, і наш колектив, а також люди, які Збройні сили України, Національна гвардія, які нас охороняють, ми будемо робити все, щоб не допустити ядерної катастрофи на наших об'єктів. Тому будемо захищати. У нас колектив працює злагоджено, ми віримо в нашу перемогу, тому у нас немає якихось там думок про якісь погані настрої, які можуть бути. Ми будемо до кінця робити все, щоб ніякої біди не сталося на нашому об'єкті. Пане Павле, я так розумію, що ми в воєнному часі усі вчимося по-новому. І заходи безпеки, які ви передбачили на Рівненській атомній електростанції, це теж новинка для вас. Ви 30 років у цій галузі. Фізик, ядерник. Наскільки для вас це було важко? Або, можливо, ну дійсно, настільки всі люди і ваша команда компетентні, що ви одразу взялися в роботу і перелаштували станцію так, щоб вона була в безпеці, в максимальній безпеці? Ну, по-перше, в перший день війни, десь 7 діб ми взагалі майже не виходили. Ну, я особисто, багато наших людей зі станції, можливо, їздили додому тільки прийняти душ і все. Тому дійсно було багато зроблено роботи. Ми ввели низку наказів, які нашу діяльність от в цей час регулюють зовсім по-іншому. Ми мусили зробити... В цілому у нас все розписано, що ми маємо зробити от в цей період, в такий період. Але все ж таки
багато речей по обороні, по охороні, по технології ми зробили вперше і вчилися вперше. Ви знаєте, просто я хочу сказати, у нас дуже професійний колектив і дуже злагоджена робота з містом, з Національною гвардією. Тому якихось там люди розуміли все з півслова, робили ініціативи різні, вносили. Ну, ми дуже багато працювали над цим. Це перше. По-друге, ми вже готувались раніше до таких подій, на жаль. Ми розуміли, що це потенційно було можливо, і я думаю, всі в нашій країні це розуміли і знали, ніхто не вірив, але потенційна небезпека була вже давно. Ну і з 2014 року, у нас тоді був перший раз, коли ми займалися, якщо ви пам'ятаєте, в часи революції нашої, до нас на станцію йшли там різні диверсанти і так далі. Дивно, і ми дуже багато з того часу навчились, тому якби приміняли і той опит, який був у нас в ті часи. Ви знаєте, пане Павле, от з приводу диверсантів і дезінформації, то вона десь блукає і нині. І навіть учора буквально в телеграм-каналах була інформація про те, що ось нібито вже дійшли війська Російської Федерації до Рівненської атомної електростанції. У вас сьогодні працює сайт, ви працюєте в мережах з ЗМІ. Щоб нас почули усі люди, усі українці, яким джерелам сьогодні можна довіряти? Тому що, от погодьтеся, взламати сайт, ну, їм це під руку, а нам це не на користь. От що би ви сказали? Тому що я бачила, ви виступаєте до людей на YouTube-каналах, але от дійсно не підпускати ось цієї дезінформації, бо може бути всяке. Одразу так. Ну, дивіться, я на в кожному своєму зверненні я їх намагаюся робити, ну, раз в два дні, як мінімум. Крім того, даю інтерв'ю різним каналам, кореспондентам. Ми вважаємо, що сьогодні інформаційна війна – це якби другий фронт. І ми маємо розуміти, що ми, як посадові особи, тим більше ну, на таких об'єктах критичних, маємо постійно говорити правдиву інформацію і розвінчувати ті міфи, які сьогодні блукають нашого агресора і російських там різних каналів. Тому ми багато часу витрачаємо на такі речі, всіми можливими способами, канали, YouTube-канали, меседжери і так далі, тому подібне. От. На відео, я можу сказати, треба тільки офіційним каналам, тільки офіційним, ніяких там телеграм-каналам і так далі, ні в коїм разі, тільки офіційним. І не панікувати, правда? Так, і не панікувати. Там, де можливо, в нашій країні, в наших містах, треба запускати бізнес, треба працювати, тому що економіка не безрозмірна і вона має заробляти гроші, люди мають жити, треба платити комунальні послуги там, де це можливо, і допомагати людям, які сьогодні страждають від тих речей, це наші міста Маріуполь, Харків, Суми, там, другі міста. От, сьогодні треба цим займатися, роботи дуже багато. Нема часу думати про якісь незрозумілі речі, панікувати тим більше. Ви знаєте, от я повернуся до вашої відповіді попередньої. Ви сказали, що з 2014 року вже були перші дзвіночки про можливу загрозу. Ми відтягнули цей період на 8 років. Ви маєте колег, ядерників, фізиків в Росії. До речі, як з ними зараз зв'язок? І чи от дійсно до цього, коли ви з ними спілкувалися, можна було зрозуміти, що буде якась загроза? І чи зараз з ними спілкуєтеся? Ні, я зараз не спілкуюся, хоча я майже всіх знаю, директорів станцій російських, Європи. Якщо ви дивились моє звернення, я його зробив буквально в перший тиждень війни, я звернувся до всіх російських колег і до міжнародної спільноти і сказав своє відношення до них. Я раджу подивитись його і ну, не хотів би повторюватися, але для мене сьогодні немає колег Російської Федерації, тому що вони бояться, вони не хочуть говорити. Ну,
Я не знаю. І я просив всіх ігнорувати взагалі атомну енергетику Росії, якомога, тому що ну, мовчати – це гірше, ніж працювати на цій посаді. Мені, ви знаєте, мені дуже прикро, бо свого часу ми всі знаємо про наслідки вибуху на Чорнобильській АЕС. І отут білоруси постраждали, які мали би якось би повпливати. Згадайте, яка хвиля радіоактивна пішла на Білорусію. Може, хоч вони відгукуються, може, хоч вони можуть достукатися до тих, хто сьогодні окупував дві наші станції. Чи там теж просто глухо і пусто? Ні, просто глухо і пусто. Крім того, моїм зверненням був коментар якраз нашого українського бувшого, по-моєму, на Хмельницькій станції спеціаліст працював, він зараз працює в Білорусі, і він дуже негативно коментував моє звернення, тому там така сама ситуація, я вважаю. Добре. Яка ситуація з приводу міжнародної спільноти? Стільки інтерв'ю, погодьтеся. Я вам вдячна, що ви на весь світ сьогодні розповідаєте про те, що вони всі в загрозі. І та ж сама Франція. В Парижі може бути ядерна небезпека. Не дай Бог, буде якась біда у нас. Вони реагують? Вони якісь є від них, бодай, щось, якийсь крок назустріч? Я про міжнародні якраз ядерні організації зараз питаю. Ну, я дійсно даю інтерв'ю, тому що вважаю, ну, все ж таки його хтось подивиться і, можливо, змінить свою думку про те, що робиться в нашій країні і які наслідки можливі не тільки для нашої країни, для наших жителів, а і для Європи, для той самої Білорусі, той самої Росії. У нас же є загальні кордони і клімат є клімат. От. Но сьогодні я давав ще інтерв'ю «Вашингтон-Пост», газети були у нас кореспонденти, але ну, поки що немає такої реакції. Є дві організації, які регулюють сьогодні і яким чином впливає на нашу якби, спільноту атомщиків. Це міжнародна організація ВАО. Кстати, вона має московський центр, колись ми до нього входили. І також МАГАТЕ. Як на мене, вони не роблять сьогодні суттєвих якихось заяв, суттєвих кроків до того, що ну, як найменше це перекрити небо, тому що ну, наші блоки, вони дуже вразливі в частині бомбардування різними ракетами і так далі. Це для нас дуже важливо, але поки що кроків таких дієвих немає. Крім того, всі їх кроки, як от, ну, це моя особиста думка з того, що я знаю, можливо, я не все там знаю і не все відслідковую, але вони більше хочуть себе захистити від тих негаразд, які можуть стати на нашій станції. Тобто вони хочуть моніторити, хочуть якимось чином захистити себе, але вони не протистоять Росії. Крім того, і в ВАО, і в МАТЕ працюють дуже велика кількість російських спеціалістів. І ми можемо розуміти, що вони мають вплив на загальну таку стратегію цих організацій. Добре, я одразу запитаю, а ось ООН, до прикладу, чи вони мають право втрутитися в цю ситуацію? Зрозуміло, ці організації, які ви назвали, безпосередньо мають відповідати за ядерну безпеку, але хто ще може постояти за нас? Як ви думаєте? Ну, наскільки мені відомо, ООН зробила дуже серйозні заяви в частині агресії Російської Федерації на нашу країну і вони достатньо жорстко до цього відносяться. По МАГАТЕ так само вони починають ну, якийсь такий вже більш дієвий діалог з нашими міністерствами нашої країни. От. Ну, ми будемо надіятися, що все ж таки вони перейдуть до таких дієвих кроків в частині захисту от, там, неба нашої країни або якихось, можливо, других можливості зупинити сьогодні і зменшити ризики ядерних тероризму і катастроф.
От ви правильно сказали про ядерний тероризм. Скільки ми чули про різні види тероризму, те, що відбувається в Енергодарі на Запорізькій атомній електростанції, однієї з чотирьох діючих атомних електростанцій, це ядерний тероризм. Ще до війни, 21-го числа, ви їх бачили і з ними спілкувалися. Взагалі, яка була ситуація до війни у них і чи є зв'язок з ними зараз? Зв'язок є, наше керівництво постійно з ними спілкується. От, наскільки вони контрольовані, ви самі розумієте. Ну, щоб вони там не говорили в Росії, я впевнений, що є серйозний тиск. І взагалі працювати на атомній станції в окупації, як скажемо, ну, це досить складно. Люди взвинчені, вони хвилюються, переживають. Плюс вони не можуть нормально відпочити, тому що місто зайняте військовими, технікою. Наскільки я знаю, туди зараз залетить дуже багато професійного ОМОНа, який в Росії розганяє демонстрації. Це професійні люди, які от іменно займаються якимось там розгоном мітингів і т.д. і т.п. Тому ну, це вкрай складна напружена ситуація, як я вважаю. Тобто люди там працюють по 12 годин під постійним тиском, але залишилися усі. Я розумію, що це десь приблизно плюс-мінус 7 тисяч працівників. Я так до вас рівняю. Ну, трошки більше. У них 6 блоків, і у них справді більше людей працюють. Ну, я так розумію, що там не всі сьогодні виходять на роботу, тобто органічна кількість людей, яка необхідна для забезпечення ремонту і експлуатації станції. Дивіться, ті, хто сьогодні дає їм вказівку, бо я читала в одній з мереж, що навіть люди, які сьогодні забезпечують життєдіяльність атомної електростанції в Енергодарі, вони мусять погоджувати свої дії з керівництвом. Я розумію, що військове керівництво, яке б воно не було там, з боку Росії, воно є непрофесійне. І тут я хотіла би вас запитати, наскільки небезпечно проводити будь-які дії навколо навчально-тренувальних корпусів, навколо корпусів, де є сьогодні відпрацьовані ядерне паливо. Наскільки це є небезпечно, особливо, коли до цього беруться люди непрофесійні? Ось максимум інформації, якщо вони нас теж чують, наскільки це може бути ну, просто вкрай загрозливим для всього світу? Любі військові дії з застосуванням зброї, різної зброї, стрілкової, більше тяжкої зброї вблизі ядерного об'єкта, вони є вкрай небезпечні. Ми не можемо зрозуміти, куди попаде осколок, що він проб'є, який він пожар може викликати і так далі, і так далі. Тому це вкрай небезпечно. Плюс там сейсміка може спрацьовувати. Атомна станція – це дуже опасний і дуже складний організм. Дуже складний. Тому це, ну мені взагалі в голову не може прийти, як можливо дії, от, не розумію. По нашій інформації, вони привезли декілька російських спеціалістів з російських станцій, які там, я не розумію, чим вони займаються, але, мабуть, вивчають щось, якісь питаються консультації, дати, ще щось. Складно сказати, у мене немає такого. Але я не розумію тих спеціалістів, тим більше по нашій інформації є дехто бувші роботники наших атомних станцій з нашої країни. Як вони взагалі могли приїхати в країну незаконно? І, ну, і це просто аморально. І це є дійсно ядерний тероризм в 21 столітті. Дивіться, пане Павле, а хто контролює рівень радіоактивної зони? Ось знову ж таки, зараз я буду до Чорнобиля говорити. Чи можна довіряти, ну розумію, супутниковим даним, які сьогодні надходять навколо цих об'єктів? Так? Тому що ми чуємо, ніби все добре, ніякого підвищеного рівня немає. Але чи можна довіряти тому, що ми маємо в Україні? Чи це знову ж таки невідомо? Ну, у нас є, ну, по-перше, навіть наша Рівненська атомна станція, у нас серйозна апаратура стоїть, і ми не можемо якоїсь частини контролювати і мати другі дані радіаційної обстановки по всій нашій країні.
От. Ну і плюс все ж таки, Запорізька атомна станція – це Україна, це вона станція нашої компанії, вона підключена, вона працює, і моніторинг весь в неї працює, тому в цілому ми сьогодні маємо правдиву інформацію по радіоактивному забрудненню. Я запитаю, а от дивіться, Чорнобильська зона горить, і там теж непроста дуже ситуація, і ми бачимо, вже другий день є пожежі. Тут ви бачите, що робиться там, над Чорнобильською атомною станцією? Так, ми бачимо. У мене кожен день є інформація від наших лабораторій. Ми слідкуємо за цією ситуацією. Все в нормі, я так розумію. Ну, там непроста ситуація, але вона не є загрозливою. Я так, дивіться, щоб ми собі уявили собі картину, серед 4 атомних електростанцій Чорнобильська сьогодні зупинена і недіюча. Енергоблоки, один із тих, який вибухнув, він геть законсервований, але ми всі дуже хвилювалися, коли до станції було відключене електропостачання. І 2 дні нас ось так фактично 48 годин тримали в підвішеному стані. Наскільки це небезпечно? Щоб ми собі просто простими словами уявили. Без живлення лишити блоки, навіть які не працюють, але мусять його охолоджувати. Ну, якщо дуже просто, ви правильно, всі правильно хвилювалися, тому що не дивлячись на те, що атомна станція відключена або там не працює, там є ядерна пара, працювана, які потрібно охолоджувати. Вона знаходиться в басейні видобутку, там є дуже багато хранилищ, захоронення різних типів радіоактивних відходів, в тому числі відпрацьованого палива. І так само технологія предусмотрена охолодження всіх цих речей, там, вентиляції і так далі. Тому залишити без живлення надовго такі об'єкти, ну це ризик, це великий ризик. Наскільки стане дизеля і так далі, ну, тобто паливо, ну, це вже питання до технології, є запаси, але вони закінчуються. Тому надовго залишати без живлення такі об'єкти не можна. А ось дивіться, чи там ви маєте з кимось зв'язок? Все ж таки, ось ми знаємо, так, місто Славутич, яке нині окуповане, там усі ваші колеги, це ті, хто працював колись ще в період 86-го року на станції в Чорнобилі. Щось вам відомо про те, як вони там усі? І ті, хто сьогодні забезпечують стан блоків, які не працюють, але мусять підтримувати свою життєдіяльність? Ну, в місті Славутичі є наш підрозділ нашої компанії «Атом Ремонт Сервіс». Ці спеціалісти працюють на всіх атомних станціях країни. В тому числі у нас зараз багато працюють людей з Славутича. Дехто забрав сім'ї свої туди, їздили. Складна, вони, я так розумію, вони в кільці зараз знаходяться. Ну, на вчорашній день там не було поки що російських військ всередині міста, але часто не буває світла у них, там продукти харчування погано завозяться, але слава Богу завозяться. Ну, ситуація непроста, але вона не критична, я розумію. Ви знаєте, пане Павле, я знаю, що ви їх усіх підтримали. Наскільки це можливо в теперішньому часі, ви їх підтримали у вараші, вийшли усі разом спільно на підтримку енергодарівців, на підтримку тих, хто сьогодні у Славутичі і в Чорнобильській зоні. Як це було? І от скажіть нам, бо я знаю, що ви були на цьому мітингу, який відбувався у вас днями. Ну, це була ініціатива нашої компанії, керівництва компанії, і по всім містам-супутникам, наша Хмельницька атомна станція, Южноукраїнська, Південноукраїнська станція, люди зібрались на площах, хто на самій площадці, ми це зробили в центрі міста, тому що дуже багато місцевих депутатів, дуже багато жителів міста переживають, і прийшли на цей мітинг. Ну, ми виступили, ми скандували, що енергодар – це Україна. І ми якимось чином хоча б таким чином підтримати наших колег, і наших колег не тільки в атомній станції, а й жителів міста Енергодар. І їм дуже складно сьогодні, тому
Ми це зробили от так, таким чином. Ви знаєте, пане Павле, я ще один момент забула вас запитати. Взагалі, ситуація із відпрацьованим ядерним паливом, от фактично до 2021 року, якось було налагоджено ці стосунки із Росією. От я пригадую, у вас була величезна прес-конференція на сам кінець 2021 року, де говорилося про те, що ні, все, з Росією по відпрацьованому паливу ми більше не працюємо. Тобто, я так розумію, всі зв'язки з цією державою розірвані в плані ядерного забезпечення. Тут є дві складові. Перше, це ми купували в корпорації ТЕЛ свіже ядерне паливо, а друга складова, ми вивозили відпрацьовану в Росію. Так ви дійсно говорите правду, що ми відмовились, компанія відмовилась повністю по вилазу ядерного палива в Росію. І цього року ми майже добудували хранилище, своє хранилище ядерного палива в Чорнобильській зоні. І от буквально перший вивіз ми мали робити, наскільки я пам'ятаю, з Южноукраїнської станції в квітні, а ми в травні, в червні з Рівненської станції мали вивозити вже в Чорнобильську зону. Ну, зараз маємо те, що маємо. Я надію, що ми переможемо до цих всіх термінів і будемо все ж таки восстанавливати, вивозити, а по свіжому ядерному паливу прийнято рішення буквально от в перші дні агресії. Ми так само відмовляємося від закупки і повністю переходимо на закупку компанії «Вестінгаус». Таким чином. Пане Павле, в нас час якраз, от я вам буду дякувати за те, що ви нам його приділили, але на сам кінець, сьогодні у Вараші величезна кількість людей, які залежні від роботи станції. Ви фактично як другий міський голова, вам довіряють і від вас залежить дуже багато. Сьогодні на Волині від того, що ви скажете, що ми довіряли вам, теж буде залежати дуже багато, бо ми близько до вас. Ось давайте якось так усіх підтримаємо і ваших працівників, зокрема, які залишаються зараз на станції і працюють над забезпеченням стратегічності і важливості вашого об'єкта. Шановні друзі, ну, перше, я хочу сказати, будь ласка, вірте в наш колектив, вірте в наше місто, жителів і тих, хто працюють і створюють умови для того, щоб станція працювала безпечно. Ми робимо все можливе і неможливе, і ми розуміємо, що робити в кожному випадку. Якщо буде аварія, якщо, не дай Бог, буде агресія зі сторони Росії різних випадків, ми знаємо, що робити. Ми віримо в свої наші Збройні Сили України, ті, що нас охороняють на кордоні, Національну гвардію. У нас дуже добрий контакт. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб нічого у нас не сталося. Тому не переживайте, все буде добре. Все буде Україна, правда? Все буде Україна, так. Дякую Павлу Павлишину, генеральному директору Рівненської атомної електростанції. Бережіть себе. І я думаю, що ми з вами обов'язково поговоримо вже про майбутнє, коли ми просто розкажемо, як ви працюєте в мирному часі. Це буде згодом. Дякую, обов'язково. Усім дякую глядачам 12-го каналу. Ви наживо дивилися з нами ефіри із директором Рівненської атомної електростанції. Ви знаєте, в мене тільки єдине, якщо хтось бачить цей ефір на Ютубі, може він раптом долетить до інших країн світу. Неповторімо, 1986 року, і хоч воно це було в складі тодішнього Радянського Союзу, це була Україна. І повірте, всі, хто народився після цього, знають, що таке нести в собі мирний атом. Бережімо кожного, хто сьогодні на території нашої держави від ядерної загрози, адже сьогодні Україна фактично на межі того, від чого може зникнути чи не вся частина нашої півкулі. Усім, хто сьогодні в Енергодарі, в Чорнобилі, в Славутичі, бережіть себе, усі з вами, всі разом віримо тим усім, хто нині на кордоні, в Збройні Сили України. Все буде Україна, не перемикайте, побачимось.